подію кваліфікована за ознаками частини першої статті 367 Кримінального кодексу України, це службова недбалість. Санкція вказаної статті передбачає покарання від штрафу до обмеження волі на строк до 3 років із правом обіймати певні посади до 3 років. За вказаним фактом поліцейські проводять досудове розслідування, призначено проведення експертиз. Встановлюються відповідальні особи за стан аварійності зелених насаджень на вказаній ділянці, чиє виконання або неналежне виконання службових обов'язків ймовірно призвело до вказаних наслідків. Профільний заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець говорить, дерева, що впали 5 березня на газель та 11 березня на маршрутку, згідно минулорічної експертизи управління екології, були визнані живими. Акту на знесення не було, лише на обрізку гілок, говорить Юрій Степанець і про брак фінансування таких робіт. Враховуючи те фінансування, яке виділялось на даний вид робіт, так і проводили обрізку гілок і спилювання дерев. Ми аналізували по районним адміністраціям, тобто в рік районна адміністрація може отримати близько 300 таких актів. Акт – це не означає одне дерево, це може бути і 10 дерев, і 12, і 15. Тих грошей, що виділялось адміністраціям, катастрофічно не вистачало на ці роботи. Цьогоріч, зі слів Юрія Степанця, на них передбачено вдвічі більше грошей з бюджету. Три райони – Корабельний, Заводський та Інгульський – вже пройшли тендерні процедури. Деньги є, наскільки хватить цих грошей? Гроші є, але наскільки їх вистачить? Знову ж таки, зі слів голів адміністрації, цих грошей вистачить на 2-3 місяці роботи. Знову треба виходити на депутатські комісії, на планову бюджетну комісію, просити знову грошей, давати розрахунки для того, аби хоча б знести аварійні дерева, що у нас в місті знаходяться. Юрій Степанець каже, дерев без балансоутримувача немає. Вони є в підпорядкуванні ряду комунальних підприємств, деякі підконтрольні управлінням освіти чи охорони здоров'я. Зокрема, заступник мера говорить, чиє дерево вчора впало на маршрутку з пасажирами. У кожного є зона своєї відповідальності. У кожного є зона своєї відповідальності. І те дерево, що впало вчора, це зона відповідальності департаменту ЖКГ. Управління екології відповідає за полосу з деревами по вулиці Пограничній. Як я вже сказав, заступниця начальника управління екології переконує, що дерево було живим. Нагадаємо, 11 березня на перетині вулиць Громадянська та Погранична у Заводському районі під час руху на маршрутне таксі впало дерево. Внаслідок події травмувались пасажири, 2 дітей та 52-річний чоловік. Карету невідкладної допомоги їх доставили до медичних закладів. Зараз їхньому життю та здоров'ю нічого не загрожує. А 5 березня на вулиці Фалєєвській сталася аналогічна аварія. Тополя впала на мікроавтобус «Газель». Тоді травмованих не було, а в департаменті житлово-комунального господарства сказали, що у дерева немає балансоутримувача. Катерина Балєєва, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.